Тариф, який нарешті стане прозорим. Нацкомісія з регулювання енергетики комунальних послуг розділила ціну на газ і вартість його доставки для споживачів. Що зміниться в наших платіжках, з'ясовували мої колеги. Прозорість, безпека і конкуренція – ці слова – головний аргумент для національного регулятора, щоб розділити ціну на газ і вартість його транспортування. Щоб кожна людина розуміла, що окремо споживається газ і він може обиратися у різних постачальників на конкурентних умовах. І окремо не залежати від власного підприємства «Облгаза», а лише вимагати в нього якісні та надійні послуги. Дана система використовується майже у всіх країнах Європи. Досі українські споживачі отримували одну платіжку за газ. З квітня окремо вказуватимуть ціну на блакитне пальне і окрему вартість його транспортування. При цьому загальна сума не зміниться. Людина тоді зрозуміє, за що вона платить, що входить в ціну газу і що входить в ціну транспортної роботи, як нашого підприємства. Ми чітко розпишемо для неї, чи покажемо, що сюди входять утримання системи газопостачання, сюди входять заробітна платня підприємства, яке здійснює утримання її, модернізацію, експлуатацію, сюди входять і всі інші видатки. Загальну суму, яку споживач сплачує постачальнику газу, розіб'ють на весь рік. Тож узимку платіжки будуть меншими. І вводять щомісячну абонплату. Це дозволить покращити якість послуг і збільшити зарплату працівникам галузі. Зараз ми будемо мати стабільну ціну, яка буде на протязі року щомісячно поступати нам кошти, дасть можливість нам виконувати і інвест-програми, і міняти ремонти, проводити обладнання. Водночас у НКРЕ твердять, тепер споживачі зможуть вільно вибирати постачальника газу, а конкуренція приведе до зниження ціни. Анна Колесник, телеканал «Інтер».